Слава Україні! Розпочалась 483-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, а саме Новоданилівка-Роботине, Малатокмачка-Вербове, Вільне Поле, Макарівка мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Лиманському та Бахмутському напрямках. Особливо важкі бої тривають на Лиманському напрямку в районах Ямполівки та Серебрянського лісництва. На напрямку Білогорівка-Шепилівка підрозділи Сил оборони України вели наступальні дії, мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось 40 бойових зіткнень. Уночі 21 червня ворог завдав удару з північного напрямку ударними дронами іранського виробництва «Шахет». Усі дрони «Камікадзе» знищено силами та засобами повітряних сил на Хмельниччині. Протягом минулої доби російські окупанти завдали удару по Україні іранськими ударними БПЛА типу «Шахет» у кількості 33 одиниці, 7 зенітно-керованими ракетами із ЗРК-С-300 та 1 крилатою ракетою наземного базування «Іскандер-М» по об'єктах цивільної інфраструктури Запоріжжя. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 30 ударних БПЛА «Шахет». Крім того, ворог завдав 83 авіаційних удари та здійснив 58 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних з Україною районах. Завдав авіаударів по Янжулівці і Леонівці Чернігівської області та Козачій Лопані на Харківщині. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Галаганівка, Карповичі Чернігівської області, Кіндратівка, Бруски, Басівка, Локня, Миропільське, Юнаківка, Бачівськ, Степне, Сумської області, а також Івашки, Рожковичі, Гурів-Козачок, Уди, Мар'їно, Висока Яруга, Мороховець, Тернова, Гатище, Вовчанськ, Бударки, Устинівка, Чугунівка, Амбарне, Григорівка на Харківщині. На Куб'янському напрямку ворог завдав авіаційного удару по населеному пункту Колодязне Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Фиголівка, Дворічна, Западне, Кислівка та Берестове на Харківщині. На Лиманському напрямку ворог проводив наступальні дії в напрямку Кремінна-Ямполівка. Артилерійських обстрілів зазнали Стельмахівка, Невське, Білогорівка Луганської області та Торське, Серебрянка, Верхньокам'янське, Спірне, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник проводив безуспішні наступальні дії у напрямку Оріхово-Васильівки Донецької області. Завдав авіаударів по населених пунктах Хромове та Біла Гора. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали райони населених пунктів Васюківка, Оріхово-Васильівка, Богданівка, Калинівка, Часів'яр, Іванівське, Озарянівка, Біла Гора, Костянтинівка, Дружба та Північна Донецької області. На Авдіївському напрямку противник завдав авіаційного удару в районах Авдіївки та Сєвєрного, проводив безуспішні наступальні дії в районі Авдіївки. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Первомайське та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Мар'їнки. В той же час обстріляв Красногорівку, Георгіївку, Мар'їнку та Побєду Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог проводив наступальні дії у напрямку Новомихайлівки. Успіху не мав. Здійснив обстріли населених пунктів Гостре, Парасков'ївка, Новомихайлівка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Ворог завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Сторожеве, Причистівка, Золота Нива, Благодатне, Макарівка Донецької області, Новоданилівка, Запоріжжя, Комишуваха Запорізької області та Козацьке, Одродокам'янка та Херсон. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Благодатне, Нескучне, Макарівка, Сторожеве, Времівка, Зелене Поле, Новопіль Донецької області, Новодарівка, Левадне, Червоне, Гуляйполе, Залізничне, Чарівне, Новоандріївка, Степове, П'ятихатки, Лобкове, Кам'янське Запорізької області, Золота Балка, Михайлівка, Новоолександрівка, Дучани, Качкарівка, Шляхове, Козацьке, Миколаївка, Бургунка, Іванівка, Садове, Придніпровське, Придніпрянське,
Молодіжне, Зимівник, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Херсон, Дніпровське, Кізомис Херсонської області, Нікополь Дніпропетровської області та Очаків на Миколаївщині. Українські воїни під час наступу ефективно знищують російський десант. Підрозділи зі складу окупаційної 83-ї десантно-штурмової бригади повітряно-десантних військ Російської Федерації отримали завдання на висування в район Кліщівки Донецької області для того, щоб поміняти на позиціях окупантів із 31-ї десантно-штурмової бригади, які зазнали значних втрат. Під час переходу на першу лінію оборони багато окупантів загинули або були поранені. Поранених російських десантників гелікоптерами евакуювали до Ростова-на-Дону, звідки через брак місць. Загарбників вантажними автомобілями вивезли до Новочеркаська. Лікувальні заклади цього міста також переповнені. Російські окупанти активно розповсюджують інформацію щодо евакуації на випадок прориву Збройних сил України. Так, у Генічеську на мобільні телефони колаборантів приходять смс-повідомлення з детальними інструкціями та координатами точок евакуації, що в свою чергу викликають панічні настрої. Авіація Сил оборони України за добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу противника та 3 по зенітно-ракетних комплексах. Також нашими захисниками було знищено 4 розвідувальних БПЛА противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 3 пункти управління, 1 район зосередження особового складу та військової техніки, 3 станції РЕБ, 18 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, 1 засіб протиповітряної оборони та ще 6 важливих об'єктів противника. Загалом українські воїни ліквідували понад 540 російських окупантів, знищили 9 танків, 21 бойову броньовану машину, 32 артилерійських системи, 1 РСЗВ, 3 засоби ППО, 35 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 22 автомобілі та 8 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!